З документом угоди за бажанням можна ознайомитися на сайті Офісу Президента, але ми з колегами підготували для вас головні тези. Насамперед, це термін угода на 10 років. Якщо Україна вступає в НАТО, то договір інкорпорують у систему Альянсу. Велика Британія зобов'язується надавати всебічну допомогу для захисту та відновлення територіальної цілісності України. Також у документі передбачений розвиток інфраструктури для контролю повітряного простору, модернізація військово-морських сил, підтримка Збройних сил України та захист кордону. Ну, крім того, сторони домовилися про захист кіберпростору та критичної інфраструктури. А в разі повторного збройного нападу на Україну, на прохання будь-кого з учасників вестимуть консультації протягом 24 годин для визначення заходів, необхідних для протидії або стримування агресії. Серед методів – санкції та замороження активів РФ. Поки ми з вами аналізуємо угоду, шириться повітряна тривога південним сходом нашої країни, як ви бачите зараз на мапі. Це пов'язано з тим, як повідомляють, що в акваторії Азовського моря зараз зафіксовано рух російського Су-34. Будь ласка, якщо ви знаходитеся в небезпечній зоні, не нехтуйте небезпеку. Дякуємо вам за це заздалегідь. Ну, а більш докладно і про домовленості, і про візит британського прем'єра поговоримо просто зараз з Олексієм Кулебою, заступником голови Офісу Президента. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Тож, насамперед, як ви оцінюєте безпекові гарантії? Які перспективи це відкриває для нас? Про те, що говорять вже багато, що це дійсно історична угода, я окремо хочу сказати, що дуже важливо, що після цієї угоди будуть підписані нові угоди з іншими країнами світу. І це дуже важливо, тому що, по суті, це старт таким угодам, які будуть гарантувати безпеку і суверенітет нашої країни. Звичайно, що це величезна робота, яка зроблена президентом України, керівником Офісу Президента і всією командою, яка весь цей час була залучена в цей великий проект. Дуже важливо говорити також про те, що це певний рівень тих вимог, які українське суспільство, українська держава ставить перед всіма країнами світу для того, щоб ми отримували допомогу саме тоді, коли вона нам потрібна. І в цій угоді це дуже чітко визначено. Пане Олексію, а загалом, коли ми говоримо про британську допомогу, про який обсяг ми можемо говорити і в яких сферах? Ця допомога в цій угоді розрахована на 3,2 мільярди доларів. І це розраховано в 2024 році, тобто всю цю допомогу ми отримаємо в цьому році. Що стосується того, де ми можемо її застосовувати, цю допомогу, це всебічна допомога. Ми будемо застосовувати її на морі, ми будемо її застосовувати в кіберпросторі, ми будемо застосовувати її, звичайно, при обороні нашої землі. І, звичайно, що це також стосується і певних політичних процесів країни. Тому це всебічна угода, всебічна допомога Великобританії нашій країні. У пунктах гарантії є акцент на захисті критичної інфраструктури України. Говорять, зокрема, про обмін досвідом. А про що саме йдеться? Ну, якщо можна, звісно. Це наш жахливий досвід минулого року, коли вся країна пережила постійні блокаути протягом зими. Я думаю, що це пам'ятає кожен українець. Це досвід наших людей, наших фахівців, який ми можемо вже імплементувати і за кордоном. В даному випадку це від цього є запит у Великій Британії. Це унікальні наші надбання. На жаль, вони не є такими позитивними, але тим не менш ми вистояли і показали всьому світу, як треба боротися з російською країною-терористом. Тому
Зрозумілий є запит від Великобританії щодо обміну досвіду саме в цьому аспекті. Ну і звичайно, що класичний аспект академічний – це навчання, яке будуть проходити як наші фахівці в Великобританії, я маю на увазі саме академічне навчання, так і фахівці з Великобританії будуть приїжджати в Україну і буде відбуватися певний обмін досвідом. Пане Олексію, якщо говорити абсолютно от предметно, от конкретно для кожного міста або села, що означає ця угода? Чи можемо ми говорити, що, наприклад, в наших громадах стане безпечніше? Це дуже конкретно. Сьогоднішній ранок нам всім це довів. Ще одна підступна ракетна атака о 6 ранку, 2,5 години, величезна кількість ракет. Тому ця угода, ця домовленість з Великобританією, ці гарантії – це зброя. Це зброя як політична, в глобальному сенсі для всього світу. Це великий показник того, хто конкретно і чим підтримує Україну в світі. Так і зброя військова. Та, яка так необхідна зараз нам по всій лінії фронту. Це і ракети, це і протитанкова зброя. Всі види озброєнь, які зараз ми застосовуємо проти країни-агресора. Тому для кожного українця, в кожному регіоні, в кожному куточку нашої країни це конкретна і дієва допомога від наших партнерів Великобританії, за що ми їм вдячні, і вдячні президенту України за його лідерство в цьому процесі. Пане Олексію, я також вам дякую, вашим колегам, за роботу і за ваш час, звісно, за цю розмову. Я нагадаю, що про безпекові гарантії від Великої Британії ми говорили із заступником голови Офісу Президента Олексієм Кулебою. Дякую вам. Дякую.